Шановні телеглядачі, доброго дня. Ми сьогодні з вами знов у студії програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я, її ведучий, Анатолій Овчинніков. Сьогодні в студії у нас цікавий гість Сергій Пінчук, який є експертом з реформування ЖКХ. Доброго дня. Пане Сергію, таке питання. От саме слово «реформа» зараз дуже так неоднозначно сприймається людьми. Чому? Ми якби розуміємо, що реформа приводить завжди до покращення. Хоча, якщо взяти значення цього слова з латині, це просто зміни. А зміни на краще чи на гірше не уточнюються якось, так? Скажіть, будь ласка, на сьогодні активно йде, в принципі, вже десь вже в активній стадії реформування ЖКХ на Україні. ЖЕКам сказано стоп урядом, і вибір невеликий. Або створюй ОСББ, або йди в управлінську компанію, заключай угоду з управлінською компанією. На ваш погляд, що доцільніше і де переваги в той формі керування або в іншій формі? Ну, з приводу реформування, це дійсно насправді є просто зміною. Те, що люди бояться реформи, люди завжди бояться змін. Особливо, коли зміни відбуваються в такий спосіб, який вони не розуміють, що має статися в результаті цих змін. А зараз ми маємо досить велику проблему, коли відбувається велика зміна, велика реформа в питанні управління будинками, а людям ніхто нічого не пояснює. Тобто ми не бачимо інформаційної кампанії на центральних телеканалах. Ми не бачимо десь якісь спеціалізовані інформаційні кампанії, яка проводиться органами самоврядування чи спеціалізованими міністерствами, управліннями. Люди не знають, що має статися, що на що міняємо. І саме тому є певна якась така, ну, можливо, не острах, але пересторога з приводу цієї реформи. Тепер з приводу, в чому сутність реформи. Так, з 1 липня вже ЖЕКи не мають права обслуговувати будинки, і це чітко записано в законі, що вони можуть обслуговувати будинки тільки до 1 липня. Проте 1 липня вже ось не за горами, але що буде, хто буде обслуговувати будинок 2, 3, 5 липня, на зараз, наразі невідомо. Тому що, знову ж таки, уряд, який проводить цю реформу, на жаль, він ще не прийняв всіх підзаконних актів, які чітко врегульовують, що має статися після 1 липня. От вже, напевно, трошки люди знають, що вони повинні до цього часу або створити ОСББ, або визначити собі управляючу компанію, яка буде обслуговувати їхній будинок. В іншому випадку місцева влада має призначити їм управителя примусово, за своїм рішенням. І сама від імені мешканців підпишу угоду з цим управителем. Проте, ні порядку проведення конкурсу, а управителя міська влада має визначати на конкурсі, ще немає. Договір, який має підписувати міська влада з таким управителем, його теж немає. А в законі чітко прописано, що такий договір складається на основі типового, який визначається постановою Кабінету міністрів. Нема такої постанови станом на сьогодні. І от це ще більше посилює якусь пересторогу людей до цієї реформи. Чекайте, нам мають призначити управителя, але ми не знаємо, на яких умовах. Та більше того, місцева влада навіть теж от зараз реально думає, а що ми маємо робити після 1 липня. І питань насправді лишається дуже багато невирішених. Невирішеним лишається питання, от умовно кажучи, будинки передадуть в управління управителю. А що буде з прибудинковою територією? Вона належить місту. Прибудинкова територія тільки в кількох ОСББ є у власності, вона чітко виділена в натурі, і там зрозуміло, яку територію вони мають прибирати, обслуговувати. А що буде з іншими будинками? І таких питань насправді є багато. Тобто, хто буде після 1 липня обслуговувати, на яких умовах це має визначатися, який договір мають з цими управителями підписувати, хто буде обслуговувати прибудинкову територію? Це все знаки питання, на які відповіді станом на сьогодні нема. Ну, по цьому питанню я ще хочу уточнити, коли я на баланс приймав будинок з адресою Мельника 6. Я звернувся до ЖЕКа з проханням, де межі прибудинкової території, так? На що мені сказали, вони не виділені. Вони по закону мають бути виділені. У нас немає коштів, тому ніхто їх ніколи не виділяв. Так? І інколи ЖЕК сам не знає взагалі, де ті межі. Так? От
На прикладі моєму будинку вони не знали. Значить, дивіться, по закону насправді технічна документація на будинок вона повинна містити в тому числі межі земельної ділянки, які є прибудинковою територією, які виділені під будинок. А практика показує таке, що в технічній документації цього нема з однієї простої причини, що більшість будинків, які будувалися ще в радянські часи, тоді поняття прибудинкова територія взагалі не було. Тоді було поняття дворова територія. А потім, уже пізніше, які будувалися, то це була земельна ділянка, яка виділялася для будівництва обслуговування будинку. Ну, ці, що в новіші будинки, ще можна подивитися, яку земельну ділянку виділяли під цей будинок. І можна на основі цього визначати, що це прибудинкова територія. Але вона не визначається автоматично. Для того, щоб виділити в натурі прибудинкову територію, і тим більше передати її в користування чи власність, як це передбачено земельним кодексом, на це потрібно відповідно окреме рішення. Тобто вона сама по собі не визначається, навіть якщо це є там при будівництві будинку, це закладено. З приводу того, що дійсно ніхто в натурі не виділяв прибудинкову територію, в багатьох людей виникає питання, почекайте, у нас є визначена земельна ділянка біля будинку, за прибирання якої ми платимо в складі тарифу. Більше того, якщо зайти на сайт міської ради, по кожному будинку ці земельні ділянки можна побачити. Чому це не є прибудинкова територія? Відповідь проста. Це просто земельні ділянки для прибирання території навколо будинку. Вони визначені рішенням виконавчого комітету, коли постало питання, що потрібно готувати на кожен будинок складати окремий побудинковий тариф. Коли ще раніше, років 5 назад, тариф складався усереднено на всі будинки, то всім рахували прибирання приблизно однаково. Та всі платили однаково. Коли почали рахувати побудинковий тариф, побачили, що в одного будинку прибудинкова територія там, для прибирання ну, нема більше. З одного боку дорога, з другого боку дорога. Так? І все. Маленька. А в других будинків, перед будинком там є, скажімо, якийсь садочок великий, там дитячий майданчик, там ще щось, якась територія. І вона набагато більша. І довелося просто по будинках промалювати територію навколо будинків, яку будуть прибирати працівники ЖЕКу, і вартість цього прибирання закладається в тариф прибирання саме цієї території. Тобто не більше, не менше. А як такої прибудинкової території, яка є власністю будинку, ну вони не визначені. Ну і в даному випадку це не є завжди так, тому що була ситуація одна біля нашого будинку, велика територія, там розташований дитячий майданчик. Коли запросили майстра, по-моєму, ЖЕКу, вони сказали, що ми в тариф оцю територію ми не включали. Mm-hmm. Тобто, а чия, хто? Ну, ми в тарифи не включили, тому ми її тут і не прибираємо. Велика територія між трьома будинками не прибирається, тому що ЖЕК не включив тариф. Вони хотіли нам, так сказати, нав'язати прибирання цієї території, але в нас є проєкт прибудинкової території, і так не сталося. От. Але ж це є питання, тому не завжди ще і це так. Добре, а от така ще ваша думка. Дивіться, створилося ОСББ, так? Вибрали голову правління, людям це зрозуміло вже, ну, досвід є. Не справляється людина з управлінням або не так робить, як передбачали, ну, як бажають люди, так? Є механізм і є можливість зібрати загальні збори, вибрати правління, голову ОСББ. От з управлінцем або управляючою компанією, так? Ми укладаємо угоду. І раз я укладаю з свого боку угоду, я маю її розірвати, так? От такий тут механізм. Тому що управлінська компанія, мабуть, розраховує, що вона приходить назавжди, і взагалі потрібно ли, чи потрібно ліцензувати діяльність дану, тому що в деяких країнах зараз проводиться ліцензування управлінських компаній, тому що треба таки мати матеріально-технічну базу, кадровий потенціал. Ну, в Польщі сертифікація є. Хоча питання в тому, не в матеріальній базі і в досвіді роботи. Бо якщо ми зараз почнемо ставити питання, що управителем можуть бути тільки організації, які мають матеріальну технічну базу, кількість працівників, відповідно, досвід роботи, то ми вийдемо на ті самі ЖЕКи. Бо в нас, в принципі, більше, крім ЖЕКів, ніхто... Але рахуєте, що зараз воно так? Ніхто не має ні матеріально-технічної бази, ні працівників, там 100 в штаті, да, і тракторів. Тому питання управителя
управителя, фах управителя, я думаю, не залежить від цього. Фах управителя більше залежить від того, це людина, яка є менеджером будинку, по суті, так? І не обов'язково їй мати штат 100 працівників, якщо вона знає, які фірми наняти на субпідряді або на виконання певних робіт. Просто щоб людина розуміла, що таке будинок, а це все-таки складна інженерна конструкція будинок. Так, потрібно розуміти, що це таке будинок і як його обслуговувати, зрештою, хоча б які послуги потрібно надавати по утриманню будинку. Це насправді не складно, є визначений перелік постанови Кабінету міністрів, та, ну, принаймні це потрібно знати. З приводу управителя я можу сказати тільки одну річ. Найважливіше для мешканців будинку все-таки створити об'єднання і тільки потім визначатися, чи хочуть вони обирати управителя чи ні. Тому що коли будинок не організований і управителя йому призначає міська влада або вони самі раз обрали управителя і потім хочуть не перейматися цим питанням взагалі, то готуйтеся до того, що ви будете... Ну, управитель – це бізнес, який на вас заробляє. І чим менше ви контролюєте того, хто на вас заробляє, тим більше він на вас заробить. От. А для того, щоб була ефективна система там противаг і контролю за діяльністю управителя, то саме для того має створитися ОСББ. Це певна інституціалізація будинку. Тобто створюються органи управління. Це те саме правління ОСББ, це той самий голова правління, який уповноважений виступати від імені всіх мешканців. І також легше комунікувати з управителем. Там ревізійна комісія, яку вибирають мешканці, які можуть в будь-який час запросити той чи інший документ або всі документи і перевірити фінансову діяльність. А от як управителя чи управляючу компанію? Ревізійна комісія перевіряє всю діяльність, яка стосується фінансово-господарської діяльності будинку. І неважливо, хто управляє будинком. Чи це зробить безпосередньо голова ОСББ чи управитель. Але я хотів би ще наголосити та на важливому моменті. Сам по собі голова ОСББ не може прийняти рішення на те, щоб наняти управителя. Ці повноваження відносяться до виключної компетенції загальних зборів. І тільки загальні збори можуть визначити, хочемо ми управителя чи ми не хочемо. Більше того, загальні збори визначають, на яких умовах ми хочемо управителя. Ще більше того, загальні збори визначають, які повноваження ми передаємо управителю. Бо коли ми створюємо ОСББ, то ми можемо наняти управителя і передати йому повноваження тільки по поточному обслуговуванню будинку, по утриманню. А все, що стосується поточних ремонтів, капітальних ремонтів, це лишити за собою. І це здійснюється виключно напряму через органи ОСББ. З приводу правління і з приводу того, що голова ОСББ там може приймати якісь самостійні рішення, які не узгоджуються з іншими мешканцями, замінити голову ОСББ дуже просто, якщо він був обраний у спосіб, визначений законом. А я хотів би наголосити на такі речі, що посади голова ОСББ чи голова правління ОСББ в законі немає взагалі. Жодної згадки про таку особу в законі немає. Це означає, що ця особа не має ніяких повноважень по самостійному прийняттю рішень з приводу будинку. Всі повноваження в законі розподілено між загальними зборами і правлінням. А голова ОСББ – це та особа, яка, по суті, є хранителем печатки і підпису, яка просто вводить в дію рішення загальних зборів або правління своїм підписом і початком. Згідно статуту, типового статуту, який визначений постановою Кабінету міністрів, голова ОСББ обирається зі складу правління. А це означає, що правління і переобирає голову. Тобто, якщо ви не зробили ставку на когось, тобто, коли проводили загальні збори, що є одна людина, на яку ви загальними зборами скинули весь будинок, і щоб вона всім займалася, і ви ні до чого не торкалися, так? І потім виявляється, що ця людина не зовсім порядна або не зовсім компетентна, і тобто не може щось нормально робити, то, вибачте, нарікати варто тільки на себе. Бо для того, щоб була нормальна система конструкції управління будинком, потрібно все-таки... щоб мешканці загальні збори обирали правління, як це передбачено типовим статутом, а правління зі свого складу обирало голову правління. Ну так, зараз на практиці виходить, тому що ми здаємо, що реєстраційні палати, реєстраторам, вони це продивляються, ці документи. Практика показує, що як який будинок. Багато будинків зараз ідуть тим шляхом простішим, коли просто на загальних зборах обирають голову ОСББ. Ну, бачите, ще от один аспект. Але я хотів би, це дуже важливий аспект. Чому? Тут ротація, питання ротації. Коли, якщо голова ОСББ обраний правлінням, правління зі свого складу може його замінити. І коли правління 8, там, скажімо, 5-8 осіб, поставили одного, один щось не справляється, неправильно робить, вони зі свого складу спокійно замінили на іншого. І для того навіть не потрібно скликати загальні збори. Якщо голова ОСББ обраний загальними зборами, тільки збори можуть його посунути. Зрозуміло, але інша сторона цього питання – це ментальність наших людей, так? От вибрали голову ОСББ.
так? І от як на царя-батюшку, да? От ти взявся, в моїй практиці було, кажу, громада, що робимо? Ти заварив кашу, ти й роби, а нам чого, да? От ми, задача є, роби. Так, де ваша участь? Нема. Так? І зустрічаєшся десь з мешканцями. У мене таке питання. Що ти зробив для вирішення питання в своєму житті, не в місцях загального користування, а в своєму приватизованому житлі, так? А як? Є голова, то хай і вирішує. То як ти не хочеш сам вирішувати своє питання, хто ж за тебе? От у нас так, от бачите, не це не тільки в нас. Я не кажу так, що це всі люди, я не узагальнюю, але є така думка, так? Ну насправді нічого дивного немає. Кожна людина, це напевно в природі десь закладено, так? Тобто є бажання скинути якусь проблему, вирішення своєї проблеми на когось іншого і про неї просто забути, і потім тільки питати, що ти для мене зробив. Ну на жаль, да, це закладено. І саме тому, щоб потім не поверталося таким чином, що є певне протистояння в будинку між головою ОСББ і всім будинком, та? Що одні тільки дивляться і питають, що ти робиш, ми гроші платимо, а другий каже, та ви хіба це в гроші те, що ви платите, за ці гроші тільки підмітати її можна і все, і більше нічого не зробиш. І починається конфлікт. Для того, щоб не було цього конфлікту, потрібно процес постійної участі. А от якраз через проведення загальних зборів, ну, це все-таки, якщо великий будинок, складно, да? Кожного місяця чи раз там, навіть в півроку проводити загальні збори. Проте, якщо кожен під'їзд делегував по одному, по два представники в правління, так, і робота правління здійснюється, це постійний процес, тому що по будь-якому питанню правління повинно приймати рішення. І коли вже відбувається більш тісна комунікація, тобто весь будинок має там претензії не до однієї людини, яка є голова ОСББ, а є комунікація всередині під'їзду, навіть між мешканцями під'їзду і членом правління, це, по-перше, ну і наближення, так? Тобто кожен під'їзд представлений і всі проблеми вирішуються спільно. Саме головне – це постійна комунікація між мешканцями і тими людьми, які приймають рішення по спроводу будинку. Що стосується ОСББ, і все-таки хочеться так тезисно, щоб ви свою думку сказали, що для людей на сьогодні краще. Це ваша думка, так, персональна, тому що я розумію, що в кожному явищі є позитив і негатив. Так, так, в управлінській компанії, так, в ОСББ. Що б ви порекомендували як експерт людям, все-таки, яке прийняти рішення? Так? Хоча це рішення буде і громади. Дивіться, я завжди наводжу дуже такий простий приклад для того, щоб люди зрозуміли, яка різниця між ОСББ і обранням у управителя. От уявіть собі, ви вирішили влаштувати якусь святкову вечерю. Ви можете зробити простий спосіб. Ви можете зібрати гостей, піти з ними в ресторан, сісти за столики, тицнути пальцем в меню, що ви хочете, щоб вам принесли, вам подадуть, ви поїсте, потім тарілки заберуть, їх помиють, вам принесуть рахунок. Не дивуйтеся рахунку, бо ви будете платити за те, що ви прийшли в готове приміщення, чисте, прибране, сіли за чистий столик, там є скатертина, вам принесли меню людина, офіціант, вам повари готували, потім посудомийки мили. От, і всі ці свої витрати плюс прибуток, ресторану ж потрібно за що жити, та прибуток, оплату персоналу адміністративного, це все закладуть вам в рахунок. І ви отримаєте цей чек, який ви змушені будете оплатити. Інший варіант влаштування святкової вечері – це разом з сусідами зібратися, визначити, хто які продукти купує, разом скупитися, потім разом стати це наготувати, накрити стіл, сісти, посвяткувати, а далі після того встати, помити посуд, поприбирати за собою. Але ви не будете мати того рахунку, який вам в кінці принесуть оплатять. Я тобто, розумію, що буде менше набагато. Це буде набагато менше, все, що ви потратили на придбання продуктів. І ще, що саме головне, ви самі будете вибирати продукти і ви будете знати, що ви їсте. Коли вам приготували в ресторані, добре, якщо там добросовісний повар, і вам подали свіжі продукти, і з вами потім нічого не сталося. Оце десь приблизно те саме з вашим будинком. Ви можете наняти управителя, ви не будете нічим перейматися, але не дивуйтеся тим рахункам, які вам будуть приходити. І, що важливо, не дивуйтеся, якщо з будинком буде щось не так. Бо не факт, що управитель добросовісний. Коли ви займаєтеся управлінням будинком самі, разом, спільно з сусідами, це, по-перше, набагато дешевше, по-друге, ви впевнені в тому, що ви робите, і бачите якість робіт, і саме головне. Завжди застілля з сусідами вони зближують. І те саме спільна робота по управлінню будинком, по тому, як ви здійснюєте. От коли вийшли ви на якесь перед святом в суботу вийшли, поприбирали навколо свого будинку разом з сусідами, це зовсім інше відношення з сусідами. Коли ви разом взяли, поприбирали, попідмітали в під'їзді, побілили під'їзд, це зовсім інші відносини. Спільна праця зближує. Це непорівнювані речі. Але ваш вибір.
На цьому дякуємо за таку цікаву бесіду і таке порівняння. Я думаю, люди зрозуміли. Ви творча людина, да? Тому що ви експерт. Власне, образ, я завжди образно так розказали. Я завжди намагаюся людям пояснити складні речі дуже просто для того, щоб це було зрозуміло. Це показник наявності знань. Дякую за цікаву бесіду з вами. Всього найкращого, шановні телеглядачі. До нових зустрічей.